в силу того, що були спочатку в Києві, коли звідти вийшли, ми вирішили, що це ще не кінець, і поїхали на схід. Основним завданням на той момент це була евакуація поранених. Абсолютно різні люди були, і цивільні, і військові, і важкі пацієнти були, і легкі пацієнти. Тобто поранення різних ступенів були. Кінцівки, грудна клітка, черевна порожнина, тобто різні мінно-вибухові в основному це були травми після артобстрілів або авіаракет. Коли я приїхав тільки туди і почув перші обстріли, так, це було надзвичайно і страшно, і неприємно. Але хлопці мене підтримали, сказали, не переживай, 3 дні і все буде добре, ти привикнеш до того. І воно так сталося, і кожен, хто приїжджав, 2-3 дні, і кожен вливається в роботу. Звичайний житловий будинок панельний, в який попала ракета, він склався як картонний, і витягнули хлопчика зовсім маленького з-під уламків. І так вийшло, що наші бригади, ми верталися зі своїх точок евакуації, і ми просто буквально за секунду до того попали в то місце, до того, як приїхали МНС і звичайна швидка цивільна. Ми надавали допомогу, і хлопці того хлопчика забрали. Це, напевно, таке найбільше, що мені запам'яталося, бо це дитина, яка, в принципі, зовсім не усвідомлює, що робиться, і вона, напевно, ніякої політичної думки не має. Вона просто хоче жити, бавитися і радіти тому життю. Була така ситуація, що ми 2 дні чи 3 дні поспіль стояли на одній тій самій точці евакуації, куди нам доставляли поранених, і звідти ми забирали до статпункту. І наступного там дня ми приїхали, знову стали на те саме місце, і наш водій, Міф, він сказав, каже, давайте переїдемо, хоча б 300 метрів від'їдемо, ми дуже вже багато тут відстояли. І дійсно, ми від'їхали 300 метрів, поки ми виходили з машини, пішли до бригади військових. Рівно по тому місці, де ми стояли, прилетіла ракета. В той момент, коли ми побачили, як воно там зірвалося, та лежачи на землі, ми зрозуміли, що нас просто Бог береже, і нам пощастило, що в нас крутий водій, який має дуже круту чуйку. Напевно, такий дуже важливий аргумент, я собі поставив запитання, в мене двоє прекрасних донечок, що коли вони виростуть і це все закінчиться, і в мене запитається просто, тато, а що ти робив, коли була війна? Оце такий був важливий аргумент для мене.